П'ятий день без центрального водопостачання, 5 районів Донеччини, Авдіївка без газу. Як повідомляють у держслужбі з надзвичайних ситуацій, ремонтники не можуть працювати через обстріли. Жителі Покровського, Селидівського, Добропільського, Волноваського та Мар'їнського районів отримують воду погодинно з резервуарів. Нагадаю, 8 червня в результаті бойових дій була пошкоджена високовольтна лінія електропередач, зупинилася насосна станція, яка не забезпечує водою 3 фільтрувальні. Газогін в Авдіївці пошкодили 7 червня.